Дивитеся «Суспільне Одеса». Підписуйтеся на «Суспільне Одеса» у соцмережах. Катерининська площа стала європейською. Костюм для Євробачення створив одеський коваль. Археологічний музей повернув собі викрадені експонати. Про головні новини ви дізнаєтесь впродовж наступних 10 хвилин в програмі «Тиждень Одеса». Я Віталій Гарнов, а це моя колега Олена Голда. На Одещині вже 420 людей скористались програмою іпотечного кредитування «Є-оселя». Від початку дії програми, яка стартувала у 2022 році і станом на кінець квітня 2024 року, кредити на придбання житла взяли 9,5 тисяч українських родин на 15 мільярдів гривень. Жовтня 2023 року в Одеській області стартувала обласна комплексна програма компенсації відсоткової ставки за іпотечними кредитами, отриманих в рамках програми «Є-оселя». За цією програмою військовослужбовці Збройних сил України, рядовий начальник складу Державної служби з надзвичайних ситуацій, військовослужбовці Державної прикордонної служби, Національної гвардії України, військовослужбовці Головного управління розвідки Міноборони України, Служби безпеки України, також правоохоронні органи можуть отримати компенсацію 3% річних за іпотечними кредитами, отриманих в рамках державної програми «Є-оселя». Обласна військова адміністрація підписала вже кредити з такими банками, як «Приватбанк», «Укргазбанк», «Ощадбанк», «Укрексімбанк». І зараз йдуть переговори щодо підписання такого договору з «Сенсбанком». Аби отримати компенсацію, достатньо написати заяву в обраному банку. Проте є підводні камені, розповіла представниця одного з одеських забудовників за програмою доступного кредитування житла Олена Блохіна. Під «Є-оселю» підходять далеко не всі квартири, які пропонують українські девелопери. Покупці стикаються з складнощами підбору в зв'язку з обмеженнями по площі та обмеженнями по строкам вводу в експлуатацію. Найскладніше – це перший внесок. Він складає на мінімум 20% від вартості квартири. Також треба врахувати додаткові витрати, які виникають у зв'язку з оформленням угоди. Це витрати на нотаріальні послуги, страхування об'єкту нерухомості, експертна оцінка нерухомого майна. Банки обіцяють розгляд і видачу транша протягом 2 тижнів. Але в реальності можна чекати до 2 місяців. Найбільше за програмою обирають двокімнатні квартири з чистовим ремонтом, розповіла Олена Блохіна. Через те, що вони частково облаштовані меблями та сантехнікою. Складність полягає у тому, що такі квартири в дефіциті, і їх забудовник розпродує ще на етапі будівництва. Про програму я дізналася майже одразу, коли вона тільки з'явилася. Тоді ще навіть не було реєстрації через Дію, так як вона є зараз. Я реєструвалася саме через сайт, через там «Є-оселя». Перший внесок був 30%, хоча по закону пишеться, що не менше 20%. Квартира 69 квадратних метрів, 60 тисяч доларів вона коштувала. 30%, це близько 20 тисяч доларів ми заплатили одразу, а іншу суму нам розбили, всю суму на 20 років. Зараз приблизно у мене виходить 7-8 тисяч гривень на місяць. Поцупили, але продати не змогли. До фонду сховища Одеського археологічного музею повернули зниклі експонати – люльки для куріння. Про це повідомив у Фейсбук директор музею Ігор Пюструїл. Нагадаю, раніше на офіційній сторінці музею з'явилося повідомлення про появу на онлайн-аукціоні предметів, що, ймовірно, походять з їхньої колекції. Мої колеги повідомили мені 16 квітня, що на сайті Віоліті виставлені наші експонати. Ось, їм про це повідомили теж колеги, які періодично заходять на сайт Віоліті і моніторять там ситуацію. Дякувати нашим правоохоронним органам, заява була прийнята і відпрацьована. Ця колекція трубок повернулася до фондів нашого музею. Ігор Піструїл зазначив, не розуміє, як саме планувалося продати музейні люльки, адже вони, окрім того, що є фрагментованими, цікавими є насамперед з археологічної точки зору. Ці люльки, вони були розпоширені на території півдня України і, може, в інших частинах території України, ще починаючи десь 16 віку і пізніше. Це люльки для паління, тоді поширилось табакокуріння, табакопаління.
Ось і ці люльки завозили, були виготовлені у Османській імперії і завозились на цю нашу територію півдня. Майстер з виготовлення люльок для куріння Володимир Комаров в коментарі Суспільному підкреслив, а глиняні люльки на півдні України прийшли на зміну дерев'яних. То вони могли бути складнішими у виробництві, але довговічнішими. Для колекціонерів такі предмети мають більш історичну цінність, ніж матеріальну. Мені дуже сподобалось, що повернули люльки. Це важливо, бо це наша історія, її треба знати і поважати, бо не будеш знати минулого, то і не буде і майбутнього. Мало хто знає, що це таке, що раніше дійсно були саме глиняні такі люльки, бо дерев'яні вони були не довговічні, вони з вишні були, з груші були, волокнисті, вони прогорали. А глиняна, так, це надовго, тільки вона грілася сильно, перегрівалася, ну це можна звикнути. В Одесі назву змінила одна з центральних вулиць – Катерининська та одноіменна площа біля Потьомкінських сходів. Європейська. Таку альтернативу запропонувала історико-топонімічна комісія. Її підтримали депутати Одеської міськради на останній сесії 24 квітня. Перейменування Катерининської площі та вулиці підтримали й містяни – майже 500 голосів за зміну старих назв. Проти перейменування виступили менше 300 одеситів. Сьогодні серце Одеси, центральні вулиця та площа Одеси найменована на честь Європи, на честь Європейського Союзу. І нам дуже приємно, що це рішення підтримують одесити, підтримують депутати Одеської міської ради. Процес згідно уставу міста, статуту міста, він проходив всі необхідні процедури. Це рішення історико-топонімічної комісії, це онлайн-голосування одеситів, і це рішення Одеської міської ради. Йде процес перемовин з нашим містом-побратимом Венеція щодо встановлення тут нової композиції чи фонтани. Вже завтра у шведському Мальмі відбудеться фінал Євробачення 2024. На сцені українські артистки Альона Альона та Джері Хейл постануть в образах, які присвятили жінкам-захисницям та берегиням України. Постановкою номеру займалася українська режисерка, одеситка Таню Муїньо, яка співпрацює зі світовими зірками та двічі була номінована на Греммі. А майстер з Одеси Андрій Чорногор виготовив плече обладунок для образу Джері Хейл. Показали мені ескізи, не ескізи, а варіанти, які вони познаходили в інтернеті, якихось обладунків, які б могли б нам допомогти надихнутися. Я зробив заготовку, відправив її в Київ, вони приміряли, зробили правки, сказали, де що заважає, де зручно, де незручно, що переробити, що додати. І десь там на четвертий чи який раз з таких пересилок, примірок віддалених, ми дійшли консенсусу. От, ну а були деякі перепони, там то не встиг на нову пошту, буквально трохи довелось. Ну там, в принципі, не така вже перепона, я відправив через автовокзал. Беріть на замітку, якщо що. Потім так, через обстріли не було світла. Ну і на заводі, просто у нас на території заводу, де я знімаю собі приміщення, там теж були перебої зі світлом. Ну, прилетить, нічого страшного, лол, чел. У поліції Одеси під час моніторингу інтернету в одному з пабліків виявили відео, де поліцейська висловлює невдоволення своїм чергуванням біля церкви на Великдень. От всім тихенькі-хахенькі, а мені не тихенькі-хахенькі. Ту церкву охраняють, сіли чоловік 30. Ну, прилетів туди, рішов. Нічого страшного. Це ж не мінус 100 чоловік, це всього лише мінус 30. Лол, чел. Ролик дівчина скинула у приватну групу друзям. Далі він завірусився в телеграм-каналах, пояснили у Національній поліції Одеської області. Там зазначили, що зараз ведеться службове розслідування, за результатами якого поліцейську буде звільнено. Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного у соцмережах, на нашому сайті та YouTube-каналі. Залишайтеся з нами і побачимось за тиждень.